Порізані колеса автівки і відкрите кримінальне провадження. Так, завершилася для Романа Ворона чергова сесія Підгороднинської міськради. У пошкодження свого майна депутат винить міського голову Андрія Горба. Каже, тому не припав до душі його виступ на сесії і винесені на розгляд питання. Подробиці дивіться далі. Депутат Підгороднинської міськради Роман Ворон на своїй сторінці у Фейсбук написав відкрите звернення до президента, народних депутатів, Кабміну і жителів Підгороднього. У ньому звинувачує міського голову Андрія Горба в бездіяльності та погрозах на його адресу. Депутат розповідає, намагався винести на сесію питання про збільшення зарплати соцпрацівникам, вихователям, вчителям та виділення землі атовцям. Однак йому відмовили. Відмова виключно технічна, але виключно ним вигадана. Нібито не надано проєкт рішення. Так, коли сесія міської ради, весь апарат міської ради готує питання для розгляду для сесії, вони для ознайомлення депутатам надають проекти. Але це не є необхідністю для того, щоб винести питання з руки, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, статус депутата. Роман Ворон каже, в Підгороднинській громаді багато нагальних питань, проте мер лише імітує бурхливу роботу і погрожує нелояльним до нього депутатам. Міський голова мені відверто погрожував, і цьому є підтвердження відеозаписи сесії, де він розказував мені, що мені слід їхати взагалі з Підгороднього в Синельниково, що мене винесуть з сесії, що мене наступного разу взагалі не допустять і таке інше. Коли ж сесія завершилася і він вийшов до свого авто, говорить депутат, побачив, що всі колеса порізані. Він викликав поліцію. За фактом пошкодження майна відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Хуліганство». А ще поліція вилучила відео з камер відеоспостереження. На ньому видно людину, яка вешталася поблизу його машини. Правоохоронці зараз встановлюють осіб, які могли бути причетні до вказаного злочину, встановлюють свідків та очевидців цієї події. Триває слідство. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 5 років. Ми звернулися по коментар до міського голови Підгородного Андрія Горба, щоб дізнатися його позицію. Однак спілкуватися він відмовився. Яна Стриж, Сергій Язовських, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».